не дивлю. Ну я знаю, летите куди. Я то що, ну летів, то що далі я не поняв. Ну то ж треба уважнішим бути. Ну далі що, ну летів, я не поняв. Що дядько, Прапорщик, ти правил навіть не знаєш, посвідчення. Давай посвідчення. Я тобі зараз за оцю установку безпричинну. Будеш ти мені тормоза робити і все, поняв чи ні? Це не безпричинно. Не безпричинно? Правила читав хоч у житті хоч раз. Старенький ще робить, вже дописався. Так. Правильно, ну, Руслан. Руслан Вірно. Руслан Вірно, Белоус. От так, ти бачиш? Ну, далі що? Протокол може составиш, чи так прийшов предупредити? Це вам просто профілактика. Профілактика? Так. Де вона написана, профілактика? Є внутрішні накази. Внутрішні? Мені внутрішні накази, знаєш, в нижню точку можеш засунути свої внутрі. Треба, я тут не одного навчив. Не навчив Діма вас тут? Він їду, тільки дзвонив, каже. Чим обідів? Зупинив, я красиво, гарно, красиво йшов. А скільки треба тут їхати, розкажи, ну? 50 кілометрів. 50 кілометрів, сядеш, старший прапорщик, Білоус, поучиш правила. Поняв? Поучиш правила і будеш мені втікати. Мене Славік звати мене. Ну, по батькові. Не треба мене по батькові. Значить, дядь Слава. Дядь Слава, так? Не обіжайтесь. Нічого, я не обіжаюся, ну б не мішало за тормоза, щоб заплатили. Оце діло. Безпека руху. Я може буду їхати до Одеси отих 50 чи що? Ні. Ні. Що таке ні? Це не пішохідний переход. Все. Так, ну і що? Ну і що? А два перехрестя для чого? Я ж сказав, поучіть правила дорожнього руху. Старенький ще робить. За перехрестям знаки. Ну то ж за перехрестям. Знаки кончились і два перехрестя. Дядя, термін почитати, що таке, чи ні? Я знаю, що це гарно. Мене не було. Мене не було тут 5 місяців. Ну я бачу новенький. Старенький ще робить чи вже поперли? Робить, ти бачиш, падло, не поперли. Ну. Падло крепко. Повчив я вас тут і на місцях. Не можна, ну він нормальний, ну. Думали, а ось цей чоловік пару копійочок. Що, будете на нову поліцію? Ні, за копійки, я за стільки років, 40 років шофером, то я знаю. Ну, мене такого поганого немає. Ну, я знаю вас усіх, ну, і в ліса я ж проїздив. Ви мене знаєте, як ви кажете, ну, от уже буду знати, люди будуть знати, що таке. Ну, таке, думаю, добре. Ні, не треба мені там уважливо, що не треба попередження, якщо щось. Протоколи, якщо я нарушив, пиши. Що зараз іде профілактика. Яка профілактика? Правопорушення. Ну, для так... того, щоб ви були уважні, щоб ви сиділи за дорогою, щоб все було нормально. Розумієте? Я слідкую за дорогою. От інспектора в погонах не слідкую. Мені там на вісах майор таку ситуацію супорив аварійну. Ой, на вісах так грошей збирав. Не знаю, ще не встигли поробити тоді. Добренько, добренько. Дорога тут я є. Хорошо. Завжди можете ставати. Завжди ставати. Та куди стою, втікають, бляха, як цього. Десь махне, то побачить, що то я є. Хто боїться? А що? Ну добренько. Ну зв'язку з тим, що ви так, ну такі, як можна сказати. Як є, так і кажіть. Ну є, ні, ну приємний чоловік, не там із якимись цілими. Ну але от правила треба повчити. Правила не махайте. Старенький составив на мого друга, составив протокол за тиє. Два перехрестя. Візьміть термін перехрестя, почитайте, там, і все там буде. Там знаки йдуть за перехрестя. Ні, ні. Дивіться, там от вилять слави, другий раз ну, будете їхати. Кончились знаки 50. Дивіться, з'їзд, там стоїть знак так. Обмеження швидкості і табличка інформаційна. Іменно на цьому, на пішохідному переході. Так, розумію. Почитайте.
знаки стоять згідно ГОСТу. Не буду я з вами спорити. Ні, не спорить, а ви довжнати. А я вам говорю. Ну, якщо я, знаєте, якщо я порушу, треба протокола. Ну, що ви, поперед. Я пояснюю, що йде профілактика. Не пообщались. Ви що, попередження мені зробите? Так, да, я вас просто що? Вказую. Не вказую, не зауваження, не попередження, не що. Хорошо. Ну, може, хоч попередження? Ну, дайте попередження. А, попередження, протоколи, треба. Я знаю, знаю. То що, да, зауваження? Зауваження, мені нема доказів того, зауваження теж не хочу. Добренько, давайте ділову, побачимо, я погляну в інтернеті, де там ви світилися, якщо світились, вилогу. Нема. Свіженькі, да? А? Свіженькі. Ні, я вже 13 років працюю. Та ви що? Ну так, як для гаїчника, я так говорю, як для гаїчника приємний чоловік. Ну трошки, звісно, зупинили. Зупинили. Ну це робота. Ні, не робота, так не кажіть. Камера пише служба. Служба. Ну все одно я і на службі, і на роботі. Добренько поїду. Давай.